Добре здоров'я, шановні друзі, вітаю вас на каналі Гурки, з вами Кривий. Сьогодні хочу розказати вам про те, як скласти традиційну піч, плиту, яка називалася колись кабиця. Вона придатна для всього. Бачите, вариться, смажиться, все потрібно. Основою її служить чавунна плита, яку я знайшов на металобрухті. Можливо, у вас десь валяється, в сараї, чи там десь пошукаєте. В принципі, дуже хороша річ. 3 хвилини складати, 70 цеглин пішло, на всі випадки життя, ніякого розчину. Крім усіх принад цієї плити, є ще одна така дачна розважальна принада, в кінці розкажу про неї. Ну, як і обіцяв, ще одна сфера застосування цієї прекрасної плити, печі, як хочете, називайте. Розбираємо наш чавун. Знімаємо нашу залізяку. Обережно, вона гаряча. Ставимо сітку або шампури, і в нас готовий мангал. Прекрасні шашлики, барбекю і все інше. Підписуйтесь на наш канал, у нас ще багато попереду цікавих печей і інших матеріалів. З вами був Кривий, всього найкращого, не забувайте ставити лайки і вподобайки. Пока!